Друзі, ви знаєте, це не Samsung Fold. Бачите, розкладний смартфон, який розрахований на 250 тисяч закривань і розкривань. Мало того, з AMOLED-дисплеєм, ну, звісно, від компанії Boya, бо саме Boya в нас виробляє ці складні AMOLED-дисплеї, не складні, а як складені. Складені AMOLED-дисплеї і такі ж дисплеї ставлять у ті самі фолди від Samsung. Я не скажу, що ті самі, але вироблено це на Boya. Тепер. Це 12 на 256 з можливістю розширити основну пам'ять оперативну. Далі. В нас є NFC, швидка зарядка 45 Вт. І це все, знаєте, від кого? Від компанії BlackView. З таким зовнішнім екранчиком. Це BlackView Hero 10. Класний смартфон, чесно кажу вам. Так, зі своїми нюансами, бо це все-таки BlackView, але за цю ціну погратися дуже цікава річ. Тому на каналі Технозон Україна поїхали. Знаєте, коли я отримав, я був дуже такий, знаєте, зі скепсисом віднісся, але ми, коли потестували, дуже-дуже нам сподобалось. Сподобалось, по-перше, це Оленка там собі замутила цей смартфончик, бо була можливість його отримати одним із найперших, за таким яскравим дисплеєм, він широкий, це 6,9. Ну, ми зараз подивимось, що пише виробник, а потім вже потестуємо власноруч, звісно, розпакуємо. Дуже прикольно, що вони додали до нього ось такий чохол, бо на такий смартфон знайти чохол – це просто буде якийсь квест. А тут ми маємо, бачите, ось такий чохол. Він рожевий, є, звісно, чорний для хлопців, але для мене, ну от ось нюанси, так? Для мене є нюанси у тому, як його відкривати одною рукою, наприклад, ніяк. Як користуватися одною рукою? Вам постійно потрібні дві руки. Це по-перше. По-друге, ну це BlackView. Так, це BlackView, але ж ціна не 1000 баксів. Але в мене є таке враження, що BlackView це вже не той виробник, який був, скажімо так, як виробляв якісь цеглини захищені колись там за 200 баксів. Ні, ростуть хлопці та дівчата, я думаю. Там є дівчата? Не знаю. Ростуть і виростуть колись, і, знаєте, рік-другий будуть вони стояти разом там із відомими брендами по 1000 баксів. От я вам кажу, просто можете записати і потім сказати, був я правий чи ні. Так, давайте так. Підписуємось, натискаємо дзвоник. Посилання на перевіреного продавця є у опису під цим відео. Звісно, ви побачите його на розпаковці вже на тестах. А я хочу подивитись, що нам пише сам виробник. До речі, мені дуже сподобалась камера. Бо тут камера Samsung ISOCELL HM6 на 108 мегапікселів, плюс ультраширока камера на 8 мегапікселів, 120 градусів. І вона робить просто класні фото. І нарешті вони додали FHD, бо тут МТК G99, який не міг раніше знімати FHD у 60 Гц, а вони це зробили. Вони додали за допомогою нового модулю. Ну, давайте подивимось. Як ми бачимо, 12 на 256. Є чорна версія, можна придбати з навушниками. Яка ціна? А це секрет. Підіть у опис під цим відео, натисніть на посилання, подивитись власними оченятами. Тепер 6,9 дюймів, 2,5К, AMOLED-дисплей, 108 мегапікселів Samsung ISOCELL HM6, як я і казав, 32 мегапікселів фронталочка, прикольна, до речі, 12 ГБ LPDDR4X, 256 ГБ ROM на UFS 2.2, 4000 мАч батарея і підтримка 4G. Розрахований, як вони пишуть, на 250 тисяч розкривань-закривань. Тепер, 1300 ніт яскравість. Класна річ. Є в нас відбиток пальців, NFC підтримка, 6-нанометровий це G99. Давайте дивимося, що в нас тут ще є. 240 Гц в нас є опитування екрана на дотик. А знаєте, що тут є? Тут є шим-дімінг.
1920 Гц, тобто він не буде в нас мерехтіти, коли ви будете збавляти яскравість. І роздільна здатність 2560 на 1080 з сертифікацією TÜV для, знаєте що, для зменшення шкідливості для глаз. Це все прикольно. Я міг би зараз прочитати вам усе це все. Ви це можете зайти за посиланням, подивитися самі. Нам це не треба. Ми переходимо, розпакуємо, потестуємо і зробимо висновки. Ось такий образчик з NFC BlackView. Ну, бачимо, тут у кутку написано 256, сховище 36 ГБ. Ну, такий собі маркетинг, бо тут 12 плюс 24. Hero 10, ну, тут теж NFC, 4000 мА батарея, екран 6.9 AMOLED скрін, 2560 на 1080. Екран від Боя, який виробляє саме для Samsung ті самі екрани, які в нас згинаються, згибаються, як правильно, а? Згинаються? Давайте відкриваємо. Та відкривайся вже. Опа, і ось він. Ось він такий собі красень. Я, звісно, його вже тут трохи мацав. Не втримався. Так, дивіться, який красень. По-перше, тонюсінький. В нас є ось така штучка з датчиком відбитків пальців. Така кнопка. Є в нас качелька регулювання гучності. Позаду блок камер. Тут в нас екран. Зараз покажу, як це працює. Він ось таким чином складається. Тепер в нас є екран. Він відображає в нас деякі моменти зі сповіщеннями. Тут в нас, бачимо, Black View. Сам по собі матеріал такий під кожу, начебто під шкіру. Під шкіру, але ну, це така гума, такий прикол. В нас стереодинаміки, два мікрофони і є отвір для сім-карток. Дуже зручно відразу. Сам по собі екран. Якщо ви думаєте, що це максимальна яскравість, то це навіть не треть, не третина. Тут якщо ставити максимально, то просто все засвітило, так? Ага, капець. Десь на серединку будемо ставити, на середину. Так. Android 13, бачимо так покриття екрану. Дуже все зручно складується. Бачите? Класний. Він просто класний. І він важить. Знаєте, таке, тримаєш у руці, маєш річ. Далі ми відкриваємо, подивимось комплектацію. Комплектація дійсно прикольна. 45 Вт швидка зарядочка. Type-C дріт. І поїхали. В нас є навіть чохли. Один чохол, який в нас є з двох половинок. Ось, вдягли. Інший. Все. Бачите? Класна річ. Ось таким чином. Це все виглядає. Прикольний. Дизайн прикольний. Прикольно, що є аксесуари. Ми зараз будемо його вже налаштовувати і будемо з вами тестувати. Повернемось через хвилинку. Ну, по-перше, ми його потестували. Я знав чохол, за чохол окрема подяка. Я зняв його для того, щоб потестувати, як він є. І що можу сказати відразу? В нас дуже марка поверхня, вона, знаєте, я думаю, що вона буде просто маратися. Бачите, залишаються якісь в нас сліди і якийсь такий дрібний бруд. Вам постійно, якщо немає чохла, постійно прийдеться його чистити. Далі, задній екран. У нас є задній екран, він працює лише у розблокованому стані, тобто ви повинні запрограмувати відбиток пальцю для того, щоб його розблокувати. І для того, щоб нам оцінити, як працює відбиток пальцю, ми його відкриємо і почнемо тести. Давайте заблокуємо. Практично миттєве розблокування. Дивіться, доторкнувся, розблокувалось. Заблокував, доторкнувся, розблокувалось. Тепер у закритому стані, якщо ми доторкнемо, бачите, він зараз розблокований, ми можемо його заблокувати. Якщо ми доторкнемось, до нього нічого не виходить. Він просить розблокувати чи відкрити, але якщо його відкрити, то у нас буде основний екран. Доторкнемось до
відбитку пальців, і в нас вмикаються такі віджити. У нас є, ось, будь ласочка, годинничок, є керування музикою, тобто ми можемо тут керувати музикою. Ну, є кількість рухів, кількість шагів, але я не налаштовував для себе. Погода. І також можна увімкнути камеру і зробити селфі на ось цю основну камеру. Це дуже, дуже зручно. Ну, погода. Бачите, увімкнулась погода. Ось таким чином вона працює. І якщо камеру увімкнути, можемо зробити ось такі фотки. Далі. Відкриваємо. Будемо з вами тестувати далі. Сам по собі смартфон... О, отут натискаємо. Сам по собі смартфон має дуже великий екран, і він більше, ніж мій, наприклад, Xiaomi 13T Pro. І, він трохи вуже, але грати на ньому дуже прикольно. Зараз поясню чому. Відразу ми підемо з вами у налаштування і подивимося, що то за смартфон. Hero 10, 256 ГБ сховища, 4000 мАч батарея, звісно, зі швидкою зарядкою. Можна розширити пам'ять до 36, тобто це додаткові 24 до тих 12, які є. В нас є основна камера 108 мегапікселів, фронталочка 32, 1080 на 2560. В нас роздільна здатність дисплею. Також у налаштуваннях екрана можу сказати, що в нас є адаптивна яскравість і більш нічого. Я дуже розраховував, що тут буде 120-герцовий екран. Є в нас налаштування заднім екраном. Тут ми можемо обрати ось такі годиннички. Давайте я покажу. Годиннички ось такі. Бачите, різноманітні. Ми можемо обрати будь-що. Тобто ми виставили такий годинничок. Якщо ми закриємо його і розблокуємо. Давайте. Я не застосував. Вибачте мене, ні, не застосував. Ось, таким чином. О, отак. Стиль годинничка поставили. Ось, стиль у нас змінився. Ану, закриваємо. Розблокуємо. О, дивіться, як це крутелезно. Прикольно. Просто прикольно. В нас є тут сповіщення, які ми можемо побачити, почитати. Все нормально. Тобто сповіщення працюють. Все, повертаємось. Більше нам у налаштуваннях дивитися нічого. Я чесно вам скажу, ну, цей смартфон розрахований на дівчат. Я дуже маю великий сумнів, що з цим смартфоном будуть ходити хлопці. Ну, він досить потужний, 416 тисяч балів, і у мультитач ми бачимо тут 10 дотиків, все добре. І можна навіть пограти. Ну, давайте щось увімкну. І я дуже-дуже маю великий сумнів саме, що вони будуть грати ось у такі іграшки. Хоча я вам казав вже, що тут широкий екран і дуже зручно грати, бо у вас дуже великий відсоток екрану просто не закривають органи керування. Бо, наприклад, на такому смартфоні, коли я граю, то в мене менше я бачу, а на цьому я бачу трохи більше. Дивіться, дуже круто, ми приземлились. Нічого не гальмує, нічого не гріється. Критичного нагріву на даному смартфоні я не отримав жодного разу. Хоча тут немає доступу до температури, я вам скажу так. Я скільки грав... Давай, бери щось, Боже. Я скільки грав, в мене не виникло питань з тротлінгом, чи з тормозами, чи з гальмуванням. Нічого не було. Хоча він, ну, знаєте як, у цієї частині трохи-трохи мав невеличкий нагрів. Так, побіжали, трохи побігаємо. А якщо тут не можна залізти, то біда. Давайте побігаємо, пошмаляємо, бо, чесно кажучи, ну, просто грає. Це G99 процесор. Шестинанометровий, з 2,2 частотою на потужних ядрах. Я вам скажу, що тут і не повинно нічого гальмувати. Хоча дехто каже, що платформа МТК, вона погана, я... Той ніхто ніколи не грав, ніхто ніколи не використовував нормальні процесори. Де там? Хто там шмаляє в нас? А ну пішли зараз ми. Розберемося, з ким там вони. Вони що, завалили його? Ай-яй-яй, не дали постріляти. Фігня яка. Так завалили, от уже ж. Нетерплячі. Все взяли. Давайте ще постріляємо і підемо далі. Тут якби
Та ні, все добре. Звук. Дуже крутий звук. Тут стереозвук. Можна, скажімо так, позиціонування нормально працює. Ну, тобто ви відчуваєте, де там ваш ворог. Де він там? Де хто? Що, його вже теж? Та йоли-пали, а? Коротше кажучи, виходимо. І саме, знаєте, для чого цей смартфон? Це в нас для прослуховування музики, для мультимедіа. Якщо ми підемо, наприклад, з вами у якийсь сервіс перегляду, ну, давайте, з YouTube почнемо, у якийсь сервіс перегляду відео, наприклад, той самий YouTube, то ми побачимо, що він відіграє в нас відео. Давайте я зараз візьму... О, у нас якість 1440 на... Ось, будь ласочка. Дуже класний звук, дуже яскравий екран, дивіться. В нас практично не видно цього перетину, тобто цього краю, де в нас не краю, а середини, де в нас згибається той смартфон. Бачите, як він згибається? Згинається. Стосовно яскравості, ми бачимо, який відсоток яскравості. Якщо я вмикаю максимально, то воно просто-напросто засвічує повністю камеру і пересвіт йде дичайший. Бо це дійсно яскравий екран. І цього екрану вистачить для того, щоб працювати чи просто його використовувати при дуже яркому, яскравому світлі чи при прямих лучах сонця. А Netflix дивитися тут саме те, бо тут доступний в нас просторовий звук, так званий шпатель аудіо. Давайте оберемо ну, якусь світлу сцену і зробимо яскравість на максимальну. Дивіться. Дуже прикольно. Дуже прикольно дивитися той самий Netflix і, чесно кажучи, для мультимедіа класний смартфон. Дуже незвичний для мене формат. Я дуже боявся, що я його зламаю, але тут в нас є стопор. Він досить міцний. Ніякого в нас моменту зараз ні. Немає. Я вам скажу, навіть при достатньо сильному натисканні він такий, знаєте, як цілісний. Ну, в мене в нього просто конструктивно зробили нормальний стопор. Бачите, як воно зроблено? Ну, дійсно, дивись. Так, ні, він не зламається. Він не зламається. Так, далі. Якщо піти у ID64, це в нас система Hero 10 від Blackview, MT6789, 12 ГБ фізичною, яку можна розширити до 36, і 256 сховища, Bluetooth 5.2, процесор MediaTek Helio G99, як я і казав, 6 нанометрів на Cortex A76 до 2.2 ГГц, і 6 ядер Cortex A55 до 2 ГГц, і в нас прискорювач відео Mali G57 MC2, роздільну здатність ви вже бачили. Стосовно акумулятора, ми з вами вже проговорювали, що тут 4000 мА, доступу до температури немає. Ну, якщо вже пішли там на тести, я вам можу сказати, що тут є і 2,4 ГГц, і 5 ГГц. 2,4 ГГц видають середні результати, і саме на 2,4 ми працювали і дивилися фільми. Тобто, навіть на 2,4 він буде працювати, а зараз я вам покажу 5 ГГц, він відпрацьовує дуже-дуже прикольно. Бачите, рівний графік, повністю рівний. Будь ласочка, нормальні результати. А тепер ми перемкнемось на 5 ГГц. Стартуємо. І поїхало. 330. Ну, це стандартні результати для, скажімо так, G99 і того модему, який тут вбудовано. Я вже цей процесор знаю повністю. Я його тестував у настільки багатьох пристроях, що для мене це результат, який я міг сказати і без тестів. Стосовно там, ну давайте ще у якусь іграшку пограємо. Не знаю, чи грають дівчата, чи ні. Стосовно того, як їх використовувати. Оленка, а ну іди сюди, сонечко. Ану, скажи нам, будь ласка, якби в тебе був такий смартфон, для чого б ти його використовувала? Давай, окрім перегляду дорослого відео. Давай, це я знаю, що ти б використовувала для цього.
По-перше, це було по-перше, так? Ага, по-друге, давай. Я би дуже довго вкралася. А, складала, поки він не зламався, так? Добре. І довела, що він дуже довго. Довела, а отак от, чесно кажучи, для чого б ти використовувала? Ну, я завжди, як смартфон для фото, відео, соцмережі. І все, так? Іграшки. А які іграшки? У що ти граєш? У таке граєш? Ні, це якась дуже сувора гра. У що граєш? Тільки для чоловіків. Я щось простіше. Ферма якась. Ферми? Ну, я думаю, що тут багато яких... Ферм можна встановити? Так, встановити дуже багато ферм. Слухайте, ну пограти можна. Коротше кажучи, соцмережі, пофотографувати їжу в Інстаграм. Та? А, ні. Кіхті пофотографувати. Коротше кажучи, ви зрозуміли, що то, що я вам показую зараз, хлопці, там, бо це дівчата, не знаю, будуть дивитися чи ні, але те, що я вам показую, то для дівчат воно нафіг не треба. Вони грати на ньому у це точно не будуть. Хоча грати на цьому можна. Ну давайте, виходите, ми зрозуміли, що пограти можна. А ще тут є камера. Камера у 108 мегапікселів, а тут ще є я. Давайте вам запишу відосик такий. Привіт, мої любі, дівчата. Так, це ми записали. Це ми можемо сфотографувати для вас. Такі. Давайте отак зробимо. Таке брутальне фото. І фронталач, і основна камера. Що? А то фігня. Є в нас 108-мегапіксельний режим, є нічний режим. Відео в нас тут поліпшили для G99 Pro C. Тут додали Full HD 60 Гц. І 2К є в нас 30 Гц. Нормальний варіант. Зображення. До речі, вони додали на фронталочку теж у відео зараз Full HD 60 Гц. Для TikTok піде. Ой. Поверніть мене, будь ласка. Також в нас є професійна зйомка, уповільнений рух, чорно-біла, панорама і портрет. Усі ось такі це приклади. Порівняє. Що ти порівняєш? Розміри. Та розмір я вже порівнював, що він менший. Стосовно самої камери, якщо казати про фото, вона дуже прикольно фотографує. Я був здивований. Ми робимо навмисно деталізовані знімки, таких, знаєте, дуже... малих об'єктів і відео для того, щоб оцінювати саме якість зйомки цих камер. Я був дуже здивований якістю зйомки. Мені дійсно сподобалось. Знаєте, вони... BlackView робить ставку на ArcSoft. Я не знаю, якої версії тут. Ми вже це обговорювали, я просто не пам'ятаю. І цей ArcSoft дійсно доводить ці камери Samsung ISOCELL, які тут стоять, до якогось прикольного варіанту використання, до рівня прикольного використання. Як по відео є деякі недоліки. По відео погано працює автофокус. У нас автофокус, так, працював? Погано. На відео, коли на відео, вам треба буде постійно тапати і фіксувати свій фокус, чи працювати в автоматичному режимі фокусу на невеликих відстанях. Бо коли великі відстані, у нас починається там якась фігня. Дивіться тут. Боже, корівка є. Дуже класна камера. Дуже. Я ж вам оригінали закину в опису під цим відео, підете подивитись. Як він знімає. У оригінальних фото ви зможете оцінити. Дуже деталізовані, класні фото. Стосовно камери, так, це теж для дівчат. Уявляєте, яка їжа буде на 108 мегапікселях, потім воно його у Інстаграмі зіжме до 1024 на 1024, і буде їм щастя. Ну що, можна ще там зігранути в якусь ще іграшку. Він підійде для браузингу, не знаю, для чого. Для усього. Це просто смартфон, який складається. Соціальні мережі. Давайте ще одну іграшку і будемо виходити, робити наші висновки. Я вам своє бачення цього смартфону сказав. Непогана камера, але він маркий. Такий забруднюється дуже швидко. Без чехла використовувати неможливо. Нагріву практично немає. Він теплий. Зараз він теплий у цій частині. І все. Досить такий, знаєте, як сказати, досить прикольний
у тому плані, що я не можу його зламати в таким, знаєте, звичайним якимось використанням. Звісно, якщо я вам свою дурість покажу, я зламаю будь-що, але у даному випадку дуже такий міцний смартфон. Міцність нормальна. О, дивіться, як красиво, а? Це в нас асфальт 9. Давайте, поїхали. І якщо ви знаєте, то асфальт – це дуже-дуже потужна іграшка, яка потребує багато ресурсів. І саме тут воно працює. І працює добре. А я який? Я перший ж? О, я перший. Де там хто ще хоче там дістати мене? А, ну давайте сюди поїхали. Давайте подвійний візьмемо. Прискорення, нітро візьмемо. Слухайте, все працює. Просто працює. Це прикольний смартфон з класним широким екраном для перегляду кіно, для нормальної камери, для фотографування. І він ще й складний. Отакий. Бачите? Тож, переходимо і робимо висновки. А у якості висновків скажу. За свою ціну нормальний смартфон, не дивлячись на те, що він Blackview, не дивлячись на те, що там він рожевий, хоча можна взяти, звісно, чорний. Я не очікував би тут... Що ти кажеш, Оленка? Гарний колір. Я не очікував би тут тотальних якісь оновлень, але те, що він коштує свої гроші, це факт. Ми рекомендуємо у якості якогось такого нетривіального, нетипового смартфону. Що ти показуєш? Вона каже, за нього можна ще й мікрофон заспівати. Шуткую. Рекомендую, як... Ну, тільки як от такий нетиповий смартфон на подарунок дівчині. А слухайте, ну ладно. На подарунок дівчині. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.